Джефрі йшов, я підійшов і так: «Гей, привіт, давай, я буду говорити з тобою українською і англійською, ми попрактикуємося і будемо знати краще мови». І він такий, ну, звісно, було дивно, підійшов якийсь білий і каже таку діч. Ну, але нічого. Так Андрій Гуцуляк пригадує знайомство із Джефрі Кенні, вокалістом гурту «Творчиця». Було у 2018 році. Через півроку після цього вирішили створити гурт. Одного дня на мій день народження Джефрі заспівав «Happy Birthday», я почув його офігезний голос. І потім якось воно пішло і поїхало. Потім ми просто знову сиділи собі, там їли. Я приніс, кажу: «Дивись, що я зробив». Він почав писати текст і получився перший трек слов. От. Так зародився наш гурт. Але він називався тоді по-інакшому, якось AJD, там абревіатури різні. А потім ми отак міняли собі назви, міняли і дійшли до творчих. За музику у гурті відповідає Андрій, вокал і тексти – за Джефрі. Жоден із них не навчався цьому професійно. Хлопці за освітою – фармацевти. Саме для вступу в університет 7 років тому у Тернопіль приїхав Джефрі. Я мав вступати до іншого університету, але моя мама каже: «Будь фармацевтом». І я кажу: «Окей, нехай». Тому, по суті, я тут випадково, але маємо те, що маємо. Фармацевтом я не працював. Музика – це вся наша робота. Перші треки створювалися вдома, на кухні, каже Андрій Гуцуляк. Зараз у хлопців є 2 пісенних альбоми, також вони презентували 3 відеокліпи. Один із них на пісню «Believe», що з англійської «Вірити», набрав у Ютубі понад 800 тисяч переглядів. Наші фанати під кліпом «Believe», там 900 коментарів і майже кожен другий про те, чого ви не йшли на Євробачення. І ми задумалися і надихнулися написати трек на Євробачення, і цього року ми його представимо. Так. Трек має назву «Bonfire», що з англійської «Полум'я». Текст до пісні написав Джефрі. Ця пісня про те, що люди мають бути свідомими у відношенні до нашої планети, підтримувати порядок. Тому що сьогодні вирубуються ліси, пожежі в Австралії, і все це веде до одного кінця. А що ми залишимо наступному поколінню? Тому ця пісня про те, що молоде покоління має бути свідомим. Блогер є такий в Ютубі, називається «Містер Біст». І він мене надихнув написати саму мелодію. Я просто сидів, і ця сама ідея. Він запустив такий челендж – посадити 21 мільйон дерев. От. І вони це досягли. Досягли загально впливом Ютубу, всіх блогерів. І я от подумав, що якщо от написати такий трек. От, і ми це зробили в Джефрі. Фрагмент пісні «Bonfire» гурт опублікував на своїй інстаграм-сторінці. Повністю пісню презентують 31 січня. Вже 15 лютого хлопці заспівають її у другому півфіналі нацвідбору. Виступатиме гурт останнім, під 8-м номером. Його витягнули під час жеребкування, яке відбулося 22 січня. Кажуть, налаштовані на перемогу. Немає іншого, чого чекати, крім перемоги. Хочемо новим свіжим звуком представити Україну в Нідерландах і гідно її відстояти. З перемогою. Ну, ми тільки на це налаштовані. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.